Друзі, повертаємося у студію «Файного ранку» традиційно для середи. У нас у студії студенти-медики, але не з інших країн, а з інших областей України. Я хотів стати отут навпроти холодильника, аби злитися з ним і якось, знаєш, креативно підвести до того, що цей студент-медик, цей гість наш сьогоднішній не зливається в натовпі. Ну, тобто, якщо брати якісь... І з диванчиком теж. Так, і з диванчиком теж не зливається. Не зливається він не тільки через візуальний фактор, але й через той фактор, що це людина, яка, окрім того, як ми вже говорили, має час на навчання в університеті медичного спрямування, де потрібно вчити просто гори конспектів писати і вчити купу матеріалу, він ще й знаходить час, аби займатися музейною справою. Якщо я не помиляюся, автор етнографічної збірки. Ідейний засновник, натхненник фестивалю під дідовими липами Едуард Крудько сьогодні у нас у студії «Файного ранку». Едуарде, так. Доброго ранку. Добрий ранок. Дякую, що ти завітав. Раді тебе бачити. Дійсно, в першу чергу для розігріву. Про твій такий своєрідний етап прокидання. Коли прокидаєшся і чим снідає студент-медик, тому що про здоров'я потрібно дбати. Чи взагалі сплять студенти-медики? Чи вони живуть на якомусь такому режимі нон-стопу? Ну, я не знаю, як всі студенти-медики. Я сплю, десь так стараюся заснути до 12, в 12, ну інколи в 3, в 4, ну, але найчастіше все-таки це десь в районі 12. Я не снідаю, в мене якось так склалося, я просто не встигну дійти там до пар, до зібратися. Тому я просто виходжу і снідаю вже у наших улюблених студентських столових ТДМУшних. Цікавить ще мене момент, як так сталося і взагалі, що тебе змотивувало все ж таки обрати Тернопільський медичний університет? Почули ви, мабуть, по акценту, так що не місцевий так, студент. Так, чому? Чому саме цей університет? Ну, все почалося ще до того, як я навчався в Тернополі. Я приїхав на файне місто, на фестиваль. І ми тут дуже гарно відпочивали. Було файно. Це ще будучи школярем ти вже? Студентом Лубенського медичного училища. Ага. Я вже був таким починаючим медиком. І я приїхав тут, і я тут просто добре відривався. І я ніколи не розглядав Тернопіль як місце для свого навчання. Але подивився, та гарне місто таке. В мене такі гарні асоціації були. То якось подав і сюди документи, в один із вузів з усієї України і сюди. Дивлюся, тут на другий курс беруть, все, місто гарне. А я дуже хотів більше на Західну Україну, щоб було менше російської мови і якихось таких впливів зі Сходу. Бо я жив на Полтавщині, я розумів, наскільки вони сильні там. І, ну, і тому якось так воно все склалося, я ось в Тернополі. Тобто для тебе такими ключовими, можна сказати, фактором було, щоб можна було де потусити, ментальність людей і експеримент, як живуть люди більше на Західній Україні. Якщо не помиляюсь, вже 3 роки ти є студентом, чи 4 університету медичного? Ну, я вже тут живу 5-й рік. Як експеримент триває? Ну, гарно. Я цілком задоволений. Ми завжди запитуємо, як ми вже говорили, у нас часто в файному ранку середи приходять у студію гості іноземці. Так. Ти такий, знаєш, демоверсія іноземця. Як на тобі мінімал. Тернопіль? Як тобі Тернопіль взагалі? Подобається. Ти залишився б тут? Ну, от я не знаю, просто в мене дуже багато що пов'язує з Полтавщиною. Я, в принципі, от до цього ми і плавно підходимо. А взагалі місто дуже чисте, гарне, таке спокійне. Воно досить, можливо, провінційне таке, але в цьому, звичайно, є такий свій шарм. А люди? Ну, там, мабуть, якісь крізь є якісь плюси і мінуси, але в цілому, що, мабуть, так найбільше відрізняє, це те, що люди тут, мабуть, що більш ввічливі якісь. Вони більш якісь такі з повагою одне до одного ставляться. От це якось мені найбільше кидалося в вічі зразу. І, звичайно, люди дещо, можливо, гоноровіші, але це теж круто. Галицький гонор присутній, так, це є насправді. Не в поганому сенсі, можливо, цього слова, але... Ми заговорили про, зрештою, дозвілля, так, якщо це можна так назвати. Ти студент-медик. Це дійсно вимагає дуже багато часу, але окрім того, ти ще й займаєшся етнографією. Зокрема, ти є засновником етнографічної збірки «Дерево». Що це таке? Дерево. В чому її особливість? Так? І що тебе змотивувало це зробити?
Ну, з самого початку, з дитинства, мені це подобалося. Українська культура, ці якісь старі речі, пісні. Тобто це було елементом і мого побуту, мого життя. Бо в мене була старенька прабабуся, ще інша бабуся. Тобто, ну, я був, так би, з дитинства оточений літніми людьми, з якими я міг спілкуватися і перебирати якісь такі речі. І я з дитинства це подобалося. Я бачив просто, як це руйнувалося по селах, як це все забувалося, викидалося, рвалося ці всі артефакти старовинні. І я потроху почав це зберігати. Отак для себе невеличку збірку. Я не планував, що це буде якийсь музей чи там щось публічне таке. Чисто там щось таке десь збоку складалося. А потім це все померли дідусь, бабуся, будинок великий залишився. Він почав вже такий пустий ставати. Ну, пустка така сільська. І, а потім я його переробив. Це от світлина, яку ми зараз дивимося. Так, там ще будуть фотографії, в якому стані була хата, як я і почав тільки реалізовувати цей проєкт, і як вже зараз. Ну, я так потроху-потроху один зал невеличкий зробив. Так, це як я тільки-тільки починав. От воно ще тут таке було занедбане, трохи без якихось ремонтів всередині. Ну, найбільші зміни, звичайно, пройшли всередині хати, але от зараз цієї осені ми із сільським головою, із там проєкт такий співпраці із обласною радою. Реальність. Це от було до, стало так, ну, ще цього року ще будуть прокладені там тротуар Бруківки, ну, тобто там такі. Облагородження території, так. Все поступово, поетапно. Тобто хата, зрештою, вона не є маленькою, так? Вона вся заповнена всередині різноманітними вже експонатами, так? Кожна кімната хати, як раніше це були жилі кімнати, вони зараз стали такими музейними залами вже. І кожен зал поділений якось тематично. Десь відтворені інтер'єри, і експонати є в інтер'єрах. Десь це виставкові зали, де представлені просто експонати, більш по як експозиційна площа така. Як на мене, це чудова така своєрідна ініціатива і чудовий приклад того, що як, зрештою, можна сільські хати так застосувати трішечки по-іншому, не давати їм розвалюватися, а зробити таку ще одну туристичну локацію, зрештою. Чи є ця хата-музей вже туристичною локацією в тому регіоні? Ну, можливо, це не наскільки там дуже великі масштаби, але звичайно, що туристи їдуть. Ось, наприклад, в день туризму, ось нещодавно відмічали, до нас завітала японка. Круто. Вона приїздила в гості до моїх друзів, і вони їх, щоб показати українську культуру, якось познайомити з нашим народом, повезли її в мій музей, проводили там для неї екскурсію. Ну, без мене, бо в мене навчання, але все одно музей живе. Я це все запустив, і він живе не обов'язково, щоб я кожну хвилину там стояв, щось розказував, запрошував. Так само діється сторінка «Древо» на Фейсбуці, де я таку відбувається весь час промоція мого музею, цієї взагалі роботи. Бо я коли і починав це робити більш серйозно, так що от це буде якийсь такий музей. Я не хотів, щоб це був просто музей, де накладені якісь там речі, три сорочки, от все, приходьте, дивіться. Щоб це було якесь таке місце для, і для творчості, для досліджень, для донесення інформації до людей. Ну, писати стін газети в музеї – це зараз вже не є якимось таким прикольним. А на Фейсбуці, наприклад, писати якісь дописи такі на гострі теми – це, в принципі, спрацьовує. І хтось вчиться з цих дописів, десь вчуся я. Ну. Одним із таких дописів на гострі теми, як ти вже зауважив, був твій нещодавний допис, не можу сказати точно, чи з офіційної сторінки «Древо», чи з твого, аккаунта, про те, що наша культура, зокрема культура народних колективів, чи ненародних колективів, чи взагалі сценічна культура, не знаю, чи це прив'язано конкретно до регіону Галичини, чи це взагалі стосується всієї України, таким своєрідним вульгарним кінчовим способом виражає якусь в лапках автентичність, так? Якщо не помиляюся, ти зробив зауваження стосовно того, що головні убори, чи це не тільки головні убори, це взагалі всі елементи одягу народного строю. Просто от вінок на старих жіночках, на бабусях, ну це просто найбільше те, що вирве око, від чого хочеться плакати. І решта, це теж дуже великі помилки. Все. Ну це хоч трошки можна зрозуміти, можна якось сприйняти. Ну баби, вибачте, у вінках, ну це нікуди вже
не годиться. Тому я зробив такий кричущий колаж, де молода дівка, оригінал фотографії, і просто з обличчя, і підставив старої де обличчя старої баби, яка сміється. І досить резонансний такий допис, наскільки я бачу, за 2 доби вже багатенько поширені і реакції, і коментарів. Тому що тема гостра. Мені здається, що вже потрібно так. Це біда страшенна. Будинків культури, районних, обласних, театрів, колективів різних. Тому що вони, я розумію, інколи кажуть, немає грошей, ми користуємося костюмами, які перейшли до нас із радянського спадку. А там страшне в основному. Хоча інколи вони більш-менш, вони мають якісь ще ази там близькі до народного костюму. Але вже сучасні, які відшивають вже там, починаючи 2000-ні оці всі роки, з 2010-го роки, тобто немало вже нашито костюмів за цей час. Вони беруть за основу радянські ці вже. Так, і ще його ще більше якось з цього всього сміються, я не знаю, як це, гвалтують всю народну культуру, і виходить атласні якісь ядовиті шаровари, навіть вже не червоні, а якогось кольору, типу яскраво-зелена або ще якогось такого. Тоді... Чи можеш це пояснити? Браком інформації, браком небажанням часу, докопуватися небажанням ретельно основ. Підходити до того, що робимо, так? Мабуть, що якась профанація цієї культури. От, тому, профанація. Люди не, дійсно, вони не цікавляться, не читають, як це повинно бути. Тобто немає, не довершується до якогось ідеалу. І плюс дуже, це, мабуть, теж після радянських часів, естетичні вподобання людей дуже, дуже на низькому рівні. Тобто це все має бути як на папузі. Все блискуче, все яскраве, все яскраве, щось таке. Часто виправдовується тим, що це ж сцена, на сцені потрібно бути дуже яскравими. На сцені, перш за все, артист грає, співає, а не трясе з цими побрискачами. Це ж не показ мод і не дефіле. Так. Артист може бути одягнений в дуже строге, у темне щось, але він може своєю енергетикою і загалом цим образом дуже привертати увагу. Так, наприклад, Наталя Половинка, я щось згадав, був її виступ, її і її бек-вокал на сцені, вони одягнуті дуже спокійно були, в темному одязі, але наскільки це справляло враження. Тому потрібно відходити від цього всього, якихось нестримних, невпинних кольорів і країв. І при цьому найгірше, найобразливіше те, що дійсно наша традиційна культура в цьому всьому губиться і забувається, підмінюється на якусь циганщину, на штучні матеріали, на абсолютно неприродні. Наприклад, в чоловіків повишивані, навіть не повишивані, понашивані якісь стрічки, якісь орнаменти на рукавах. Абсолютно можуть бути непритаманні там якимось чи регіональним. Наприклад, на Полтавщині і взагалі. Усе так Подніпров'я, центральна частина України, так грубо кажучи, ніколи не вишивалися рукави у чоловічих сорочках. Це тільки прерогатива жіночої сорочки. Тут же ж ні, вони виступають у цьому. Тоді такі чоловічі свитки, часто ніби вони козаки, вдягають, вони порозшивані всі якимись паєтками, стразами, лінтами, щось таке. Це страшно на це все дивитися, тому що... Аби це все знати, потрібно перелопатити, знову ж таки, безліч літератури. Це також як і в медичній справі, так і в музейній. Ти звідки черпаєш знання? Це якісь старі підручники, це розповіді людей, очевидців, які знають, бо це експедиції, де ти черпаєш? Якщо чесно, я не так багато читаю саме літератури. Я тільки почав, підкупив там трошки книжок з цього. Це найбільше, це дійсно, коли ти бачиш дуже багато старих світлин. Коли ти спілкуєшся з старими людьми, коли ти спілкуєшся з етнографами, з людьми... Безпосередньо з носіями цього всього. Вони не є носії, вони є дослідники, професійні, які все життя це досліджують. У мене просто велике коло знайомств таких, і вони мені допомагають в цьому, розповідають, я цікавлюся. І тобі стає зрозуміло. Взагалі тобі зрозуміло, коли ти бачиш щось таке, ти розумієш, що воно не притаманне тобі. Коли ти бачиш костюм в музеї, або я складаю образ якийсь на манекен. І ти розумієш, що
от те, що стоїть на сцені десь в будинку культури, і те, що в тебе виходить стрій приблизно, який ти формуєш по фотографії, чи по тому, як ти це уявляєш на основі експедиції, там, своїх досліджень. Ну, це ж дві великі різниці. Друже, про музей поговорили, про стрій так коротко теж поговорили. Хочеться поговорити про страви, так? Це, можливо, когось змотивує поснідати зранку. Поза ефіром ми з тобою зачепили тему так відмінностей української традиційної страви, саме борщу, на Тернопільщині і на Полтавщині. Які відмінності? Ти спеціально? Так. От про борщ. Так. От на Тернопільщині, взагалі більше на Західній Україні, готують борщ, як я розумію, з свіжого буряка. Він такого кольору приблизно, як у Мешка сьогодні так. Сорочка. І тут в цій страві, в цьому червоному такому борщі з Західної України, ну це для мене він такий є, там більше смак такого буряка відчувається. На Полтавщині готують трішки по-інакшому. В нас буряк спеціально квасяться. Квасний буряк, стоїть банка із квасом і з цим. І коли готується борщ, береться цей буряк, він ріжеться, тобто він вже приготований, заквашений. Так. І ця плюс ця закваска додається в борщ. І борщ у нас, він не віддає цим таким сирим буряком, і він є кольору такого, ну можливо, як гарбуз цей, такого оранжевого. Ага, трошки оранжевого. Світлішого, так. Світлішого, ну він більш такий оранжевий. Відтінок інший. Так, так. І смак його, і наш борщ, він набагато якийсь такий густіший, і ну відрізняється від Тернопільського. Я, можливо, не наскільки є такий кухар цих борщів, тому я не можу всі нюанси такі розповісти, але от те, що от мені так кидається в очі, то так. А ти взагалі сам готуєш? Готую. Ну, от я готував борщ наш полтавський, пригощав одногрупників, але я взагалі не дуже люблю рідкі страви, тому я його не часто готую. Розумію. Ще дуже, що відрізняється, от в нас вареники, тому що на Тернопільщині я так бачу вареники. Ну, взагалі, це можливо у сільській місцевості і в міській місцевості, десь в кафе. Вареники, ну такі як пельмені, такі не вони зовсім маленькі. В нас, коли бабуся готує вареники, ну це ну можливо трішки менше, як мій кулак. Це вареник з картоплею такий. І ти один-два вареники з'їдаєш. І ти не їдаєшся. До речі, так само готує моя бабуся. Вареники у неї не маленькі, а великі, тому дійсно відмінність є у ресторації смакувати варениками і поїхати кудись, наприклад, в Козівський район і посмакувати варениками там. А у Збаразькому районі, зокрема у селі Доброводи, бабуся і мамуся готують малесенькі варенички і пельменьки малесенькі. У кожного, зрештою, свої особливості і сімейні традиції. Так. Спасибі, що ти сьогодні до нас завітав і розказав трішки про те, що ж можна зробити власними силами, як можна створити музей, так, з покинутої хати і, зрештою, зробити нову туристичну, поки що не надто популярну, але маленькими кроками, так, до великих справ, туристичну локацію. Маленькими кроками, але аби було бажання. Саме таким, мені здається, гаслом керувалися творці фестивалю «Золотий лев», який вже в 30-те відбувається цими днями цього року у Львові. Нам вдалося поспілкуватися з очевидцями. Що ж цікавого трапилося на цьогорічному ювілейному фестивалі «Золотий лев» у Львові, дивимося далі у «Файному ранку».